Коментарі в мене відсутні. Єдине, що я додам, це те, що депутати від різних фракцій зараз в Верховній Раді вимагають скликати позачергове засідання Верховної Ради, аби ухвалити заяву про необхідність ефективного розслідування справ Майдану і стосовно призначення екс-адвоката Януковича заступником першим голови ДБР. Я просто не дуже розумію доцільність цієї заяви. І вони це ставлять питання Руба в тому плані, що от влада не дає ухвалити заяву. Питання в тому, що дасть ця заява, воно відкрите. Хто ініціатор? Ініціатори – Батьківщина, Європейська Солідарність і Голос. Ну, просто я, окей, це гарний, правильний жест, мабуть, від парламентарів, да, там, зробити заяву від парламенту, просто результат, результативність – це перше питання – результативність. Тому що декларативні речі, там, вони мають певний сенс, але зараз питання стоїть про результат. А не про декларацію. Там ще питання про гроші стоїть дуже актуально. А для них, для всіх трьох. Партійні структури треба утримувати, політичного впливу вони не мають. Електоральна підтримка – нуль або близька до нуля. Денег нет. Це називається політична спекуляція просто. Все дуже простіше, простішими термінами. Тобто мені, Катя теж вона зараз так говорить, і відчувається, що інформаційна трошки розтяжка. Та ніби ж вони вимагають абсолютно правильних речей. Абсолютно правильно. А з іншого боку, а хто вам заважав, коли ви були 5 років при владі? Тут навіть питання не так стоїть. Щоб що? Що дасть ця заява? Для чого спекулювати? Для чого спекулювати? Де Тимошенко? Іде і політична сила, іде Майдан. Тут можна відправляти в минуле всіх. Ми ж любимо це все відмотувати, так? А де були ваші, вибачте, мізки? Ну там тут до фракції «Голос» нема питань. Нема. Це правда. Ну, бо її тоді не існувало. А до цих, от, де були ваші мізки, скажімо, до Юлії Тимошенко, зокрема, безпосереднє питання, де були ваші мізки, коли ви з Путіним підписували газові угоди? Наприклад, в принципі, тут де в цій ситуації? І про це буду згадувати? Ні, вони дуже нервуються, коли про це згадують. Ну, при чому тут мізки, Рома? Ну, гроші. Де були люблять мізки, гроші. Де були гроші мізки люблять, гроші. Євро, так би мовити, скерованих, коли, і зараз без прізвищ, але там можна впізнати почерк. І звініть, заніровний почерк, що називається. Де були мізки, коли ти клеїв по Одесі бігборди на захист російської мови. Тобто ти був колаборантом «Руського міра» тривалий час разом з батьком. Це хто, Льоша? Біологічним, не знаю, сам, додумай сам. А де були твої мізки, коли ти погоджувався на посаду в уряді Януковича, наприклад? Про совість ти не питаєш? А де ваші мізки були, коли ви, для вас найкраще дружання він імплементував в Раді Харківські угоди Януковича? Під парасольками. А про совість ти не питаєш? Ну, от я просто запитую, відмотувати. Да? От зараз це, а зараз можна, звісно. От, яку совість? Так, да, що ж це я? Це воно да, мене вибач, дотичне ніяк. Вибач, це просто я штангу. Про це треба говорити, тоді не буде ніякої розтяжки. Зараз дякуємо, але це не ваша справа, насправді. Тому що ви скористалися хайпом і хвилею Майдана, де були ваші мізки, коли ти, людина прямо ходяча, їхала на візку на сцену Майдану? На обсасах. От таких. Да? Де були мізки? Тобто це все театр був і тоді. Де твої мізки, коли ти кричав «Юля, Юля»? Де? А де твої мізки були у 2004 році, коли ти за руку привів на сцену Майдана Азарова в помаранчевому шарфі? А? Ні, це що не... Ох. Ні, я... Що мені? Я не... Це ж риторичні питання ти ставиш. А де ваші були мізки, коли у вашій же фракції працював відомий юрист на літеру П, з яким ви тепер нещадно боретеся? Ви не розрізняєте людей? Ви берете всіх, кого попало до себе? Далі продовжувати.
Але це все їхня діяльність попередня, цих от гурту людей. І далі, далі дуже спокійно можна говорити, що мізки відсутні в одній великій фракції, не дуже, але яка спекулює на темі Майдану з іншого боку і робить це зухвало, цинічно і неприйнятно зовсім, озираючись на Москву, там, де сидить агресор. Тут і взагалі. Але все це гуртом, вся ця політична шушера, вся ваша діяльність, починаючи з 1991 року, якщо вже ж відмотувати ще більше, а Майдан – це наслідок вашої діяльності. Що вам треба зробити? Встати і піти було б. Абсолютно точно, як мінімум. І не відкривати свого рота. Ніколи. Тому що це наслідок. Але ні. І анексія Криму – це наслідок вашої або діяльності, або бездіяльності злочинної. І війна, яка триває шостий рік, так? Це наслідок вашої злочинної бездіяльності і недотримання законів України або їхньої трансформації в щось інше, те, що ви намагаєтеся натягнути сову на глобус, тобто виборцям України. Постійно це пояснюючи, що ось по-іншому не можна. Все, я закінчу. Ну, це ж риторичне питання. Ні, це треба людям нагадувати. І той, хто починає спекулювати на цьому всьому, треба заклеювати скотчем рот. Моментально. Віртуальним або фізичним. Зв'язувати і куди там Дену всіх відправляє. На кисень. Да. А Кащенко – це в Москві? Так. От туди. У нас своє.